Щодо наших записалося значно більше людей, ніж є потреба, відразу кажу. Багато людей ми відмовляємо. Тобто ми вже, якщо раніше ми писали всіх підряд, то тепер ми питаємося, чи можуть вони довго стояти, скільки термінів. Тобто вже нас цікавить не тільки люди, які одну ніч перечергують, а чи там рідко, які можуть довго тут стояти. На сьогоднішній момент, друже, сотник скільки в нас десь приблизно бажаючих, тих, що ми зареєстрували за тими параметрами? На даний час у нас зареєстровано 3 сотні. Одна сотня є черговою, яка здійснює безпосередньо свої обов'язки, плюс 2 резерви, які теж знаходяться в будівлі, вони перебувають на відпочинку до заступання на чергування. Це тільки ті люди, які зголосилися безпосередньо в самооборону і пройшли тільки за тими параметрами, елементарними, звичайно, але параметрами. Плюс не забуваємо, що в приміщенні обласної адміністрації для того, щоб це не було щоб це не виглядало і не було фактом, що це якась невеличка група захопила і утримує. Тут вільно знаходяться люди, бажаючи. Багато на ніч залишається чергувати не тільки самооборони. В першу ніч, наприклад, людей було з декілька разів більше, ніж власне самооборони. Просто люди хочуть своєю присутністю, особливо жінки, молоді студенти, підтримувати нас в разі ймовірних провокацій, атак і так далі. А це йдеться на сотні людей.